Раз. Сейчас. Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг на тему «10 незручних запитань до кандидатів в президенти». І у нас в гостях сьогодні Богдан Крикливенко, співзасновник Українського інституту справ людини, Олександр Матвійчук, голова правління Центру громадянських свобод, Євген Захаров, директор Харківської правозахисної групи, Тетяна Пічончик, голова правління Центру інформації про права людини та Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки справ людини. Пані Олександр, вам слово. Доброго дня. Дякую всім, хто прийшли на прес-конференцію, яку організовує платформа «Правозахисний порядок денний». Це неформальна коаліція правозахисних організацій, які давно займаються проблемними питаннями захисту прав людини, працюють над зміною законодавства, практики. І нашу увагу звернув, не міг не звернути виборчий процес, який активно стартував ще з минулого року, і рекордна кількість кандидатів у президенти, які були зареєстровані минулого тижня, вже почали активний агітаційний період. І ми помічаємо, що в цій риториці, яка формує суспільний порядок денний і визначає, якою буде наша країна після виборів, майже відсутні тема прав людини. Ми розуміємо, що кандидатам в президенти вигідно говорити і акцентувати саме на ті теми, які хочуть чути їх конкретні виборці і групи людей, які саме за них віддають свій голос. Але нам дуже важливо знати справжнє ставлення і розуміння кандидатів у президенти до питань захисту прав і свобод людини. І тому ми вирішили, як кажуть, в лоб ці питання поставити. Це дуже незручні питання. На них воліють не відповідати не тільки політики. І зараз ми хочемо їх представити. Я відразу скажу, що ми після оприлюднення цих питань ми просимо наших колег, журналістів, громадських активістів, просто активних, небайдужих людей ставити ці питання у цих формулюваннях до кандидатів в президенти, до їх довірених осіб, до їх виборчих штабів, на всіх зустрічах, на всіх телевізійних програмах, на всіх мітингах і інших способах комунікації кандидатів в президенти з виборцями, щоб Україна дочекала правдивих відповідей, і ми побачили обличчя цих кандидатів. Доброго дня всім. Хочу нагадати, що другий розділ Конституції, який гарантує права людини і основоположні свободи, не зазнавав втручань всі ці роки. Жодної зміни внесено не було. Конституційна комісія підготувала проєкт змін і доповнень до другого розділу і передала їх президенту 15 липня 2015 року. Але він так і лежить, і його не активували. На наш погляд, це питання перше є одним із таких головних питань до кандидатів в президенти у царині прав людини. Тут проблема в тому, що відповідь на нього одразу чітко визначає, що хоче кандидат в дійсності. Він хоче, щоб Україна справді була правовою державою і демократичною, і в ній би дотримувалися права людини в тому розумінні, яке є на Заході. Чи він все ж таки буде обіцяти різні обіцянки популістичні, які держава не виконувала і не буде виконувати. Слід мати на увазі, що оскільки Україна взяла курс на євроінтеграцію, тепер це навіть змінами
та Конституції збираються підтвердити, то це означає, що законодавство і Конституція в тому числі мають відповідати саме тим нормам, які є в Європі, у Європейському Союзі. І тут слід пам'ятати, що з грудня 2009 року в усіх країнах Євросоюзу діє Хартія основних прав Європейського Союзу, яка значно більш просунута, ніж наша Конституція, ніж Європейська конвенція з прав людини, Пакт ООН і так далі. Там є такі норми, як вільний обіг товарів, послуг, капіталів та робочої сили. Там є норма про те, що свобода творчості має бути вільна від обмежень, академічна свобода поважається. Зауважу, що поняття академічної свободи взагалі не існує в українському законодавстві. Там є спеціальні норми про права молоді і права людей похилого віку. Ну і там ще багато чого є. І безперечно, українська конституція, українське законодавство мають бути гармонізовані відповідно до цієї хартії. Власне, ну я, так би мовити, трошки відповів за майбутніх кандидатів, але нам цікаво послухати їх відповідь. Для нас відповідь на це питання буде великою мірою визначальною. Дякую. Наступне питання, воно звучить так: чи підтримуєте ви ратифікацію Римського статуту, щоб Україна стала повноправним членом Міжнародного кримінального суду? І я нагадаю, що зараз іде п'ята річниця розстрілів на Євромайдані, і багато хто з моїх колег, і я особисто, в той час займалися наданням правової та іншої допомоги. І відразу в 2014 році, коли пав авторитарний режим Януковича, ми звернулися до української влади, на той момент новосформованої, із конкретною вимогою. Ми сказали, що ми вважаємо за необхідне ратифікувати Римський статут, щоб більше жодній партії, жодні кольорів і відтінків ніколи в голову не приходило розстрілювати мирних демонстрантів. Пройшло 5 років. За ці 5 років були внесені зміни до Конституції України в частині правосуддя. В цих змінах було внесено техніко-юридичне речення в статтю 124, яке відкриває шлях для ратифікації Римського статуту. Але з незрозумілих, на нашу думку, необґрунтованих міркувань, вступ в силу цієї норми був відкладений на 3 роки. І якраз 30 червня цього року ця трирічна відстрочка ратифікації Римського статуту спливає. І нас цікавить, чи виконає президент України міжнародні зобов'язання, статті 7 Угоди про асоціацію між Європейським Союзом, обіцянки, дані різними політичними силами українському народу, що вони будуть боротися з безкарністю. Чи ініціює він, чи підтримає він публічно, чи прискорить він процес ратифікації? Доброго дня, колеги. Я хотів би презентувати питання третє, але одразу варто зауважити, що ми їх не ранжували, яке важливіше, яке другорядніше. Вони для нас всі однакової ваги. Питання звучить, чи буде майбутній президент, сьогоднішній кандидат, від якого ми хотіли почути відповідь на це питання, ініціювати закріплення в Конституції національної автономії для кримських татар. Одразу хочу сказати, що ця тема, вона не перший рік обговорюється в більш ширших чи вузьких колах. Є законопроект відповідний, зареєстрований з відповідними положеннями. Були навіть деякі заяви, проголосовані українським парламентом, але питання не рухається. І ми хотіли б знати, що насправді думає майбутній президент або особа, яка на сьогодні претендує на пост глави держави, чи це потрібно робити, а якщо не потрібно, то з яких причин. І також хочу декілька слів лише додати, що це жодним чином не пов'язано із деокупацією, тобто очікувати деокупації не потрібно. А саме це, можливо, є одним із шляхів для деокупації Автономної Республіки Крим.
Тому ми очікуємо відповідь із відповідним міркуванням, що кандидати думають з приводу такої ініціативи. Четверте питання, да? Доброго дня. Четверте питання. Чи підтримує кандидат в президенти заборону російських фільмів, поширення книжок, які видаються в Росії, і блокування російських телеканалів та соціальних мереж? Це питання, власне, яке стосується пропорційності встановлених обмежень. І я нагадаю, що питання російської мови, функціонування її в Україні, і української мови як державної, і питання про державну мову завжди набувало політичного значення. І це було пов'язано із ратифікацією хартії міноритарних мов та мов меншин або мов меншин. Це було пов'язано із цією проблематикою, якою маніпулювали під час проголошення так званих республік ЛНР і ДНР як утиску російськомовного населення. І це питання так само на сьогоднішній день є актуальним, оскільки питання мови використовується як фактор у веденні гібридної війни. Ми знаємо про те, що відбувається блокування окремих інтернет-ресурсів, таких як ВКонтакті, таких як Однокласники, і зараз додається велика кількість так само інших, які вважаються такими, що несуть загрозу національній безпеці України. Питання щодо можливості поширення і використання російськомовного продукту або продукту, який виготовлений на території Російської Федерації, як такого, що становить загрозу безпеці України або порушує інші законом охоронювані інтереси держави, є важливим. І це питання функціонування російської мови в Україні, і це питання, яке є так само незручним для кандидата. Я думаю, що відповідь на це питання дозволить так само встановлювати рівень розуміння, наскільки і як можуть встановлюватися обмеження, і наскільки вони мають бути пропорційними щодо загроз, ризиків, викликів, які пов'язані з сьогоднішньою ситуацією, з конфліктом, викликаним збройною агресією Росії на сході України і окупацією Криму. Дякую. Наступне питання звучить так. Чи є у вас план подолання наслідків війни та пошуку балансу між прощенням та покаранням? І якщо так, то який? Це питання ми ввели в перелік з огляду на факт, який лишається доволі не просто неприємним, але й правда загрожує національній безпеці більше, ніж соціальні російські мережі. Цей факт того, що в Україні на п'ятому році війни немає стратегії поводження із окупованими територіями в короткостроковій перспективі, середньостроковій, і якщо життя так повернеться, то в довгостроковій перспективі. Що в Україні досі немає бачення, яке б вона активно просувала під час міжнародних перемовин, а не плила за течією нормандського формату, мінських домовленостей, яким чином треба шукати вихід із цієї війни. І коли ми говоримо про подолання наслідків, це ми говоримо про сьогодення, а не про той момент, коли війна закінчиться. Тому що вже зараз потрібно мати відповідь на питання і мати правову визначеність, а де ж цей баланс між прощенням і покаранням. І ми з одного боку бачимо, що досі в Верховній Раді не ухвалений закон про воєнних злочинців 9438, який встановлює відповідальність за злочини проти людяності, за воєнні злочини, а з іншого боку, різні політичні партії дозволяють собі риторику, яка змушує боятися звичайного прибиральника на окупованій частині чи то Донецької, чи Луганської області, що після того, як туди повернеться українська юрисдикція, він буде покараний за те, що він прибирав і мив підлогу в цій адміністративній будівлі. От ця визначеність потрібна і на наш погляд, і це насправді такий лакмусовий папірець, чи є Крим і Донбас Україна, і чи ми реально збираємося повертати не тільки території, але й людей, які там проживають, до складу нашої держави. Я
Я маю нагоду представити два наступні запитання з списку наших незручних питань до кандидатів та кандидаток на пост президента. І наступне питання звучить так. Чи готовий майбутній президент, якщо хтось із них стане президентом, підтримати ратифікацію Стамбульської конвенції про запобігання домашньому насильству? Я нагадаю, що тема Стамбульської конвенції стала таким камнем зіткнення, було дуже багато емоцій в парламенті, це питання стало дуже політизованим, і Україна так і не змогла її ратифікувати всього-навсього через одне невеличке слово в цій конвенції, а саме слово «гендер». Був величезний вплив і тиск з боку Ради церков, що було теж втручанням в цей процес. І, на жаль, зараз ми маємо невиконане зобов'язання України, адже Стамбульська конвенція і її ратифікація входить до плану дій на виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, який український уряд сам зобов'язався виконати і втілити. І, власне, хотіли би запитати, чи будуть публічно підтримувати кандидати, в разі, якщо хтось із них стане президентом, питання необхідності ратифікації цієї конвенції. І я також додам коментар, що тут домашнє насильство якраз розуміється ширше. Це не просто насильство над жінками в сім'ї, це може бути будь-які види насильства. Насильство невістки над свекром, якщо це люди, наприклад, які живуть однією сім'єю, одностатева пара, це теж може бути прояви насильства. В таких родинах так само є. І якраз цей документ є рамковий, і він захищає від будь-якого домашнього насильства. І наступне запитання, воно теж є незручним, я думаю, багато кандидатів не будуть уникати відповіді на нього. Воно стосується того, чи підтримують вони реєстрацію цивільних партнерств в Україні. Так само цивільні партнерства є в плані дії в Національній стратегії з прав людини до 2020 року, який був прийнятий урядом України, але от вони зараз всіляко футболять м'яч від одного міністерства до іншого, не бажаючи розробити та внести такий законопроект до парламенту. І щоб допомогти, громадські організації розробили вже такі законопроекти. Я знаю, що існує принаймні два подібних законопроекти про цивільні партнерства, як форму реєстрації, наприклад, для одностатевих пар, для ЛГБТ-спільноти, але це також можливо і для гетеросексуальних пар, які, наприклад, не бажають з якихось причин вступити в шлюб. І цей законопроект про цивільне партнерство, він передбачає захист соціальних та економічних прав таких людей, які живуть в цивільних партнерствах. Це, наприклад, можливість успадкувати майно після смерті партнера, це можливість, наприклад, доступу до реанімації, якщо людина там знаходиться, якщо партнер знаходиться в реанімації, це можливість не свідчити проти свого партнера в суді і багато інших прав, якими користуються люди зараз, які перебувають у шлюбних відносинах. І, власне, оскільки це зобов'язання взяв уряд, а тепер всіляко ухиляються, то нам би хотілося дізнатися, чи буде наступний президент, в разі, якщо такий законопроект буде проголосовано, він буде його підтримувати, він його підпише. І, крім того, тут є ще один аспект, що рано чи пізно ми отримаємо рішення Європейського суду з прав людини, тому що зараз відомо вже, що найменше 4 позови одностатевих пар до Європейського суду з прав людини щодо того, що вони не змогли в Україні зареєструвати свої партнерства і набути відповідних прав, які мають інші громадяни України, які перебувають в шлюбі. По інших країнах Європейський суд з прав людини виносив вже подібні рішення і, власне, очікується таке рішення щодо України. Європейський суд з прав людини не зобов'язує нас до якоїсь форми, що ми маємо реєструвати шлюби або якийсь вид партнерства, але він каже, що держава повинна врегулювати це питання на свій розсуд і надати права от таким громадянам, рівні права з іншими громадянами. І на сам кінець я хотіла би теж такий більш загальний коментар зробити. Ми проводили дослідження, як українці розуміють права людини, разом з фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. І це опитування, воно складалося з величезної кількості запитань, але воно показало, що є як мінімум третина населення, які розділяють
цінності прав людини, ліберально-демократичні цінності. І якраз на цей електорат, на цей сектор населення ми бачимо, що дуже мало кандидатів в президенти звертають увагу. Дуже часто це йде риторика в розрізі якихось соціальних обіцянок, дуже часто не виконуваних завідомо, або щодо якихось патріотичних, консервативних лозунгів. Однак немає якоїсь чіткої ясності від більшості кандидатів в президенти, як вони ставляться саме до цих питань, і саме тому з'ясувати їхні відповіді, на мою думку, є важливою, важливим саме для великої частини українських виборців, для яких відповіді на ці питання будуть важливими. Дякую. Наступне питання, яке хотів би я озвучити, воно стосується виплати пенсій на окупованих територіях. Чи вважаєте ви, шановні кандидати в президенти, те, що Україна зобов'язана виплачувати пенсію всім мешканцям окупованих територій Криму і Донбасу, хто її заробив? Тобто мова йде про громадян України, які мають право згідно з українською конституцією, відповідними законодавчими актами на пенсійне забезпечення, про те, які в силу обставин і окупації території вони не можуть на сьогоднішній день реалізувати своє право. Для нас важливо розуміти, чи все ж таки особи старшого віку, чи люди похилого віку, 70, 80 чи старшого віку є заручниками ситуації і держава повинна про них дбати і виплачувати їм зароблені ними пенсії, чи все ж таки, як часто звучало, що вони є пособниками незаконних самопроголошених органів влади, тому вони мусять нести, ну, таке квазі-покарання, і держава не повинна їм нічого сплачувати. Навіть хтось договорився до того, що це є фінансуванням тероризму. Тому, насправді, як вже говорили колеги, відповідь на це питання, воно дасть нам можливість зрозуміти, наскільки є фундаментальними цінності прав і свобод людини і розуміння майбутнього гаранта дотримання прав і свобод людини в Україні щодо зобов'язань, які має Україна перед своїми громадянами. Наступне питання, дев'яте, стосується скасування мораторію на землі сільськогосподарського призначення. І, як і всі питання з цього списку, воно так само стосується визначення політичної волі в конкретному питанні, в конкретній сфері. Щодо питання про скасування мораторію на землі сільськогосподарського призначення, то це питання набуло нової актуальності в минулому 2018 року. Від 22 травня рішення Європейського суду з прав людини, яке було ухвалено у справі Зеленчук та Цицюра проти України, чітко вказало на те, що Україна не має достатнього законодавчого закріпленого регулювання в цьому питанні, і вона повинна визначитися в цьому питанні і визначитися в тому контексті, що цей мораторій має бути знятий. Отож, ми ретранслюємо це питання, фактично роблячи наголос на тому, чи буде політична воля у кандидата щодо цього питання, вирішувати його позитивно, і тим самим, наскільки швидко буде дано відповідь на рішення Європейського суду з прав людини, яке має бути виконано, але це питання часу, скільки Україна буде тягнути з виконанням саме цього рішення Європейського суду. Нагадаю, що питання мораторію на землю піднімалося декілька разів, і воно стосується права власності, воно стосується питання в політичному сенсі, в такому загальнополітичному ліквідності земель і відповідно вартості землі, тобто це поштовх, розвиток для того, щоб
справді ринкові відносини були і в цьому питанні встановлені. Натомість ми маємо, як і в багатьох інших сферах, колишній спадок цієї соціалістичної системи, намагання контролювати з боку держави оці питання. І разом з тим, відповідно, це питання залишається нерозв'язаним, невирішеним. Воно в будь-якому випадку отримає своє розв'язання, але питання щодо часу. Я ще раз нагадую, що йдеться про виконання рішення суду, яке є обов'язковим для держави. І останнє, 10-те питання, воно стосується соціальних гарантій, які надає держава. І питання, власне, полягає в тому, чи погоджується майбутній президент на те, щоб відмовитись від таких гарантій, які держава не в змозі забезпечити. У нас ситуація парадоксальна. Для того, щоб виконати все, що пообіцяно, треба мати не один бюджет, а три таких. Це відомо. Але держава на це не здатна, і поступово змінюється позиція і держави, Конституційного суду, який мав рішення про те, що пільги треба задовольняти відповідно до можливості держави і так далі. І тут питання непросте, оскільки з одного боку неможливо це тягнути далі і в суто в радянському дусі дурити людей, обіцяти їм, давати їм соціальні гарантії, які ніколи не будуть виконані. Це все стоїло ще за радянських часів і за ці 27 років незалежності. Але з другого боку, якщо відмовитись від цих гарантій, від них не можна просто так відмовитись. Під загрозою ті люди, що дуже бідні. І в нас, в наші керманичі держави дуже болісно реагують на заяви, що посилюється соціальна нерівність, бідні бідніють, а багаті багатіють. Це добре відомо. І нікуди не дінешся від того факту, що не менше ніж 4% населення не живуть, а ледве виживають. Їм навіть не вистачає на харчування. Тобто, ну, ми чекаємо, що скаже президент з цього приводу. Він як гарант законодавчої ініціативи, пільги – це питання парламенту, але він як гарант законодавчої ініціативи може вплинути на це питання. По-перше, можна переформулювати економічні соціальні права так, як вони сформульовані в пакті ООН 66-го року, як права тенденції, що держава зобов'язується прикласти всіх зусиль для того, щоб це право було реалізовано, а не гарантувати це право кожному. По-друге, є такі пільги, які ніякого відношення до економічних соціальних прав не мають, які просто треба скасувати і бути чесними в цьому сенсі. І по-третє, необхідно забезпечити підтримку соціально слабких, тих, хто справді не може себе забезпечити сам, щоб вони не були в такому жахливому стані, як сьогодні. Ну от, відповідь на всі ці питання, які я розгорнув у цьому питанні 10-му, це водночас це проблема подолання бідності, між іншим, в Україні, яка сьогодні існує, і це факт. І відповідь на це питання є дуже важливою для нас. Що президент все ж таки реально думає о тих самих маленьких українцях, про яких вони так часто люблять говорити. Ми завершили огляд наших питань. Тепер, будь ласка, якщо у вас є запитання, ми будемо раді відповісти. Доброго дня, Віктор Якозуб, телеканал ЗІК. У мене буде кілька питань. Давайте почнемо. Ну, от ви презентували 10 питань, але я впевнена, що коли ви от працювали, да, над цими питаннями, то їх було більше. Чи можете сказати, які ще не увійшли до цього списку 10 і чому? Ну, а далі потім я наступні поставлю питання. Так, насправді у нас було дуже бурхливе обговорення, тому що, як вже говорили мої колеги, навіть ці 10 питань, ми їх не ранжуємо, вони для нас рівнозначні. І було доволі складно визначити, які питання вмістити в це прокрустове ложе 10 і які винести. Критеріями, якими керувалися, ми намагалися охопити різні сфери, ми намагались так, щоб розкрити повний світогляд або правозахисний кандидата, або його відсутність. Ми намагалися ставити питання, які є
болючими, суперечливими і незручними. Ті, які кандидати ну от дуже будуть хотіти уникати, тому ми ще раз закликаємо журналістів прямо отак їх ставити, тому що ми маємо мати на них чесну відповідь, як вважає той чи інший кандидат чи кандидатка. От і третє, ми домовлялися між собою з учасниками і партнерами платформи правосудного порядку денного. Ми голосували, ми проводили зустрічі і визначали. Тому дуже багато питань не війшло в ці 10. Ну, я по пам'яті згадую таке ж самодратівливе питання для і суперечливе з огляду на багато міфів, які з цим пов'язано. Це питання ювенальної юстиції. От. Що ще, колеги, якщо є додати? Ми ще намагалися охопити різні сфери в стороні прав людини, і щоб не було дублювань. Було дуже багато питань, які тим чи іншим чином друг друга дублювали. Наприклад, було питання про бідність, про бідність в Україні і про стратегію подолання бідності. Було декілька питань, десь 6 питань, які стосуються прав вимушених переселенців. Це різні питання, і ми, так мовити, узагальнили їх тут, коли казали про пенсії там, і про інші питання, про стратегію держави. Були ще питання про Конституцію. Ще було декілька питань про Конституцію. Наприклад, було питання, чи погоджується кандидат президента на те, щоб надати кримським татарам землю в Криму у власність. Ну, фактично, воно певною мірою включено в питання щодо автономії, хоч не явно. Ну і так далі. Тобто було взагалі питань було більш ніж 30, десь близько 40, наскільки я пам'ятаю. Ми проголосували за них і взяли ті, за які було найбільше голосів, і ще залишилися ті, за які по 2 голоси, десь питань 20 не менше. Ну, отак от. Будь ласка, ще. Так, ще питання. От ви презентували ті 10 питань, і я так розумію, що хочете, щоб ну все-таки на стороні, щоб їх ухвалили, підтримали, погодилися з цими питаннями кандидати. Да? Спробую відповісти. Ні, звичайно, це вже, як сказала колега, є питань, підготовлених не 5 нашими організаціями, а коаліцією громадських організацій, які входять до платформи «Правозахисний порядок денний». Ми їх, і мета їх підготовки була для того, щоб, по-перше, їх поставити кандидатам і почути, і ми сподіваємось почути на них відповіді. Звичайно, тут не потребують режиму їхнього ухвалення. По-перше, для нас важливо, чи взагалі хтось збирається на них відповідати. Це буде показником. Друге, якого змісту будуть відповіді, і чи на всі, чи в той тільки спосіб, який буде зручно. Ну і, звичайно, формат відповіді. Якщо хтось десь напише статтю чи інтерв'ю і подасть просто свою точку зору без уточнень і без діалогу, так, між правозахисниками і кандидатами, це буде один формат. Найбільш широкий, звичайно, він може бути, коли кандидат може чи кандидатка ризикнути провести особисту зустріч із правозахисниками і спробувати в режимі дискусії чи обговорення, діалогу дати відповідь на ці питання. Тому, ще раз, це 10, їх можна було б насправді і 100 написати, але ж ми розуміємо, і ми визначили, що саме ці 10, якщо ми почуємо відповіді на них, для нас буде достатньо для розуміння і усвідомлення от того, як сказала Олександра, правозахисного світогляду і розуміння взагалі концепції прав і свобод людини. Дякую. І якщо можна, я теж хочу додати про те, що в нас президент є гарантом Конституції, дотримання прав і свобод людей, і нас непокоїть те, що під час цієї передвиборчої гонки обговорюється все, що завгодно, різноманітні речі, маніпуляції, популізм, багато чого, але тільки не права і свободи громадянина, гарантом яких є президент, який він повинен, коли буде обраний, повинен обстоювати. Ну і нарешті ми надішуємо всі ці запитання всім 44 кандидатам в президенти, і
їхня реакція на це також буде показовою, або відсутність реакції, буде показовою для нас щодо їхнього ставлення до прав людини. Дякую, це якраз було третє питання моє. Якщо запитань більше немає, є. Я перепрошую, я американка українського походження. Я буду говорити по-англійськи, добре? Okay, thank you. Thank you so much for this presentation. I'm curious, I understand you had a lot of debate and discussion about which of the 10 questions to include here. I'm curious if you could comment on the state of sort of the safety of human rights defenders in Ukraine currently. I know that there have been a number of high profile attacks, in some cases even murders of human rights defenders here. How would you describe the environment for human rights defenders in Ukraine now, particularly after Euromaidan? Дуже дякую за ваше питання. Дійсно, воно важливе і насправді воно дуже залежить від питань, які тут не є присутні, а саме ефективного функціонування і створення насправді незалежних інституцій, такі як поліція, такі як суди, які би могли на рівні... Так, Державне бюро розслідування, от колеги кажуть, та ціла низка інших державних органів, які б насправді при належному функціонуванні могли б значною мірою вплинути на ситуацію, яку ми маємо зараз, з збільшенням кількості фізичних нападів на активістів і шокуючою всіх досі смертю Катерини Гандзюк. І, на жаль, я передбачаю інші напади, які будуть мати місце. Тому що на рівні регіонів ми маємо ситуацію, коли місцеві правоохоронні органи і судова влада зрослися з корумпованою елітою, перетворилися в так звані феоди, і це все, звичайно, потребує такого системної відповіді, як я казала, продовження реформ правоохоронної системи, судової системи і належної уваги до цього всіх центральних органів державної влади. А друга причина у цієї ситуації – і це було дуже яскраво видно і в дослідженнях, про які згадувала моя колега Тетяна Печончик. Це вплив війни. І він, на жаль, на всі суспільства діє однаково. І українське в цьому випадку не унікальне. Зростає толерантність до насилля в суспільстві. От, наприклад, там було питання, чи ви підтримуєте застосування катувань, да, до ворога. І от ми дивимося на відповідь на це питання в динаміці, бо це дослідження вже проходило двічі. І це теж оцей вплив, який може подолати тільки на системному рівні належне функціонування державних органів, які взяли на себе відповідальність. А так, закінчуючи, хочу сказати, що да, громадські активісти, я насамперед відчуваю себе незахищеною, але я дуже добре розумію, що в такому самому стані знаходяться інші звичайні громадяни України, про які також стикаються з неспроможністю правоохоронних органів або судової гілки влади, і про них менше пишуть, на них менше звертають увагу, і тому вирішення цих питань вплине як на стан забезпечення захисту правозахисників, так і всіх людей, власне, чого ми і добиваємося. І я, якщо можна, хотіла би ще додати про законодавчий аспект в цієї ситуації. В Україні є досить демократичне законодавство для діяльності громадських організацій, але от, на жаль, протягом президентства Петра Порошенка воно було погіршено. В першу чергу йде мова про введення електронного декларування для антикорупційних активістів, і це говорить про наступ на громадських активістів з різних боків. З одного боку, погіршується для них законодавство, з іншого боку, відбувається дуже багато спланованих атак, дискредитаційних кампаній, щоб знищити їхній імідж. І з третього боку, відбуваються фізичні напади, які не розслідуються. І є навіть зафіксовані, сфабриковані кримінальні справи проти громадських активістів. І, звичайно ж, це, скажімо, робить середовище для роботи таких активістів небезпечним. Якщо говорити про електронне декларування, то зараз ця справа знаходиться в Конституції
Конституційному суді України. І ми дуже сподіваємося, що цей суд скасує цей недемократичний закон, який обмежує свободу асоціації, свободу займатися громадською діяльністю. Але я також нагадаю, що крім цього закону, президент Петро Порошенко вносив в Верховну Раду ще два інші законопроекти, які покладають додаткову надмірну і невиправдану фінансову звітність на всі громадські організації. На щастя, ці закони не були прийняті, в тому числі через активну кампанію, які вели правозахисні організації, але, звичайно, така от риторика і дії, законопроекти для того, щоб позакручувати гайки. Навіть висловлювали ідеї в Народному фронті, що вони вже хотіли законопроект про іноземних агентів внести. Тобто це таки створює охолоджуючий ефект для громадянського суспільства. І, звичайно ж, ми будемо дуже пильно слідкувати за тим, якою буде політика наступного президента України. Питання про це не включені також в десятку, бо, як ми вже сказали, що не можна повністю всі питання включити, але от ставлення саме до громадських активістів, до свободи асоціацій, воно теж є одним із таких лакмусових папірців. Якщо запитань більше немає, я передам слово своєму колезі Богдану. Перш за все, дякуємо всім, хто прийшов, хто взяв участь, хто дивився нашу презентацію. Декілька слів підсумувати ще раз. Абсолютно корелюється із поставленим питанням, що навіть сам факт надання відповіді на ці питання або ж їх ігнорування вже буде одним із проявів ставлення до громадянського суспільства, до правозахисних організацій. Тому ми їх готували насправді в очікуванні того, що ми почуємо публічні відповіді на ці питання. Тому наразі ми закликаємо, запрошуємо всіх, шановну журналістську спільноту, всіх, хто має можливість комунікувати зі штабами і безпосередньо із 44 кандидатами в президенти, ставити ці питання, використовувати їх для того, щоб почути відповіді і провести дискусію, що стосується стану і перспектив дотримання прав і свобод людини в Україні, адже ми віримо, що будь-яка діяльність, і в тому числі діяльність на такому високому посту, як пост глави держави, президента України, вона має бути спрямована і одним із пріоритетів, якщо не найключовим завданням щоденної роботи, має бути забезпечення прав і свобод людини в Україні. Дякую, ще бачу, колега, ще додаткове питання. З приводу того, сказали, що розіслали кандидатам питання, не розіслали, так? Ще не розіслали, ви вперше їх побачили, і зараз ми повернемось на свої робочі місця, і якраз будемо займатися розсилкою. Питання, якщо вони вам надішлють відповіді, де їх читати, дивитися? Ми будемо обов'язково висвітлювати всі отримані відповіді на сторінці правозахисного порядку денного, який так і називається, правозахисний порядок денний в Фейсбуці, і також на сайтах і соціальних мережах всіх правозахисних організацій, які є учасниками платформи, партнерами платформи, підтримують правозахисний рух тощо. Ми хочемо подякувати шановним спікерам та завершити цей брифінг.